ми для вас привезли для житомирського глядача найулюбленіші черкаським глядачем вистави, найулюбленіші в нашому театрі, в якому працюють майже всі актори, які зайняті в нашому театрі, артисти балету і, звичайно, оркестр. В усіх чотирьох виставах, які ви побачите в Житомирі, повний склад і оркестр. Це два відомих музичних твори. Йоганн Штраус «Циганський барон», фактично вистава опера, комічна опера, оперетта Імра Кальмана «Сільва», комедія Нечуя Левицького «Кидишева сім'я» і для дітей казка «Дорога до Житомиря». Шановні житомиряни, ми до вас приїхали із серця України, з землі Богдана і Тараса, привезли свої найкращі постановки, і ми сподіваємося, що вся та любов і все те тепло, яке ми веземо до вас, ви отримуєте в повному обсязі. Приходьте і насолоджуйтеся разом з нами взаємним спілкуванням на теми мирової класики.